17 на годиннику в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 12 мітингувальників села Райківці Хмельницького району зібрались сьогодні під Гвардійською сільською радою з проханням не віддавати землю приватним власникам, бо вони на ній пасуть худобу. Про це повідомила староста села Райківці Ганна Шевчук. Жінка додає, агрофірма, яка орендує ділянку землі, обробила її гербіцидами. Їх використовують для повного очищення полів від бур'янів. Тепер, каже, пасовища у селі немає, бо всі землі приватизовані. Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка, через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гербіцидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже була. Подробиці у випуску новин о 19 та 20.30. 269 підписів із 500 необхідних зібрала електронна петиція щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціонування та опалення. Таке звернення зареєстрували 3 вересня. Автор петиції – одна із спільнот у соцмережі. У зверненні просять обладнати міський громадський транспорт системами кондиціонування та опалення до 1 травня 2020 року. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. На маленькій відстані транспортні засоби, які працюють по місту, на відстані до 50 кілометрів, їхня характеристика не передбачає кондиціонери. Чому? Тому що при постійному відкриванні дверей і постійному посадці та висадці пасажирів, сам пасажир він може отримати захворювання, тому що що таке кондиціонер? Кондиціонер він висушує повітря, вологу, видаляє і знижує температуру. Коли пасажир буде постійно, точніше, двері постійно відкриваються, закриваються в салоні транспортного засобу, сам кондиціонер він не буде справлятися. В нас інтервал руху йде 3 хвилини їзда, хвилина зупинка. Детальніше розповість Андрій Гуманий у підсумкових випусках новин о 19 та 20.30. Хмельницькі поліцейські з'ясовують обставини ДТП, у якій важко травмувався 30-річний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 8 вересня, близько 10 години вечора, поблизу села Правдівка Ярмолинецького району. Про це розповіла прес-секретарка Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, 40-річний житель Старокостянтинівського району автомобілем наїхав на 30-річного жителя Дерев'янського району. Внаслідок ДТП пішохід отримав перелом лівої ноги, садни та перелом лобної ділянки і нижньої щелепи – політравми. Його ушпиталили до реанімаційного відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі тривають слідчі дії. Сьогодні з 22 години вечора до 6 години ранку 10 вересня призупинять рух громадського та автомобільного транспорту та відключать живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Шевченка, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежать на ділянці від вулиці Горького до Старокостянтинівського шосе у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Вперше у Хмельницькому відбулись змагання забігу та велозаїзду вгору на дистанцію 500 метрів. Ділянкою для забігу стала вулиця Свободи – від Зарічанської до проспекту Миру. На змаганнях побувала наша знімальна група. На змагання зареєструвалися 150 учасників. Відбувалися вони у різних категоріях. Чоловіки змагалися окремо від жінок, велосипедисти у категоріях «маунтенбайк» та «велосипеди шосе», каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, це перші подібні змагання не лише в місті, але й в Україні.
це велозаїзд та забіг в гору. Дистанція 500 метрів. Якщо ми говоримо про велозаїзди, то вони є аналоги в Україні, а самих забігів у нас немає такого в Україні, тому вперше, і ми сподіваємося, що це буде така ізюминка, наша вершина свободи. Спробувати власні сили на змаганнях з велозаїзду в гору вирішив хмельничанин Євген Ходак. Каже, велоспортом зацікавився 6 років тому та не займається професійно. Хочу отримати якісь нові позитивні враження, емоції, адреналін від участі, звичайно, тому що я вперше приймаю участь в подібних заходах. І у нашому місці, наскільки я знаю, це також вперше будуть проводитися змагання подібного виду. У забігу вгору взяв участь професійний спортсмен Тарас Чукань, який займається бігом на середні та довгі дистанції. Каже, готується до чемпіонату України з легкої атлетики. Сюди завітав випробувати свої сили. Що краще виходять за часом, а не за місцями, тому я працював на результат, відповідно, хотів бути першим. Я думаю, буде трошки легше. Насправді вдалося важкувато, але ще сили є на фінал, щоб поборотися за високі місця і хороший результат. Ці змагання так, спробувати щось нове для себе, нові враження. У змаганнях також взяли участь діти. Вони долали меншу дистанцію, ніж дорослі, каже Наталя Томосяк. Для молодшої категорії 7-9 років так само будуть відбуватися забіг та велозаїзд, дистанція 100 метрів. Та для старших дітей 10-13 років буде дистанція 200 метрів. Переможці змагань отримали медалі, грошові винагороди та подарунки від спонсорів. Леся Боровець, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перемогу у забігу серед чоловіків отримав Тарас Чукань, а серед жінок – Лідія Цнобіладзе. У велопробізі на велосипеді шосе перемогли Вадим Стецюк та Вікторія Пархомюк. На велосипедах маунтенбайк Андрій Корольов та Олена Мацепалюк. Серед дітей у бігові на дистанцію 100 метрів у віковій категорії 7-9 років перемогли Максим Козачок та Софія Веліскевич. Дистанцію у 200 метрів у категорії 10-13 років перші подолали Артем Чалий та Юлія Герщук. Першим у велозаїзді на 100 метрів серед категорії 7-9 років був Даниїл Безносюк. Дистанцію в 200 метрів у категорії 10-13 років виграли велосипедисти Артем Чалий та Олена Чураєва. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Побачимось!